Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. В Одесі презентували електронну мапу МАФів. Тепер кожному невеликому магазинчику буде надано спеціальний QR-код, за допомогою якого можна буде отримати інформацію про нього. Відтепер кожен охочий зможе перевірити наявність документів, площу, товарну спеціалізацію та законність роботи МАФу. Про нововведення у торгівлі дивіться у нашому наступному сюжеті. Для незаконних МАФів настав важкий час. Принаймні, так обіцяють чиновники Одеської мерії, які презентували електронну картку малих архітектурних форм. Відтепер завдяки новій системі буде можливість розвантажити співробітників управління торгівлі та відправити їх на боротьбу зі стихійною торгівлею, похвалився віце-мер Павло Вугельман. Это целая система, которая выдает в аналитический центр такие, ну, как скажем так, красные, зеленые, желтые флажки, которые дают нам моментально информацию, на что нам нужно обратить внимание. Задумали чиновники створити електронний кабінет для підприємців. За допомогою нього власники МАФів зможуть дізнатися про стан оплати за договором, дистанційно сплатити за послуги та подати документи до ЦНАПу. Робота над цим етапом вже розпочалася, запевнили під час презентації. Все торговые сооружения будут проинвентаризированы, и мы будем смотреть, где возможно где заканчивается договор. Мы его продлевать не будем, если будут выявлены нарушения. Мы будем писать в управление архитектуры, в управление благоустройства города, рекламы и тому подобное. То есть у нас планируется сейчас вот такая совместная работа. Коли система запрацює наповну, поки що невідомо. Також незрозуміло, чи допоможе це боротися з незаконною торгівлею. Якщо, як ми бачимо, з повідомлень силовиків, комунальники самі часто за хабарі видають дозволи на встановлення МАФів. Останній такий випадок трапився 8 листопада. СБУ затримало двох співробітників КП на хабарі у $1000. За даними СБУ, комунальники поставили на потік видачу дозволів на встановлення тимчасових споруд. Обсяг хабара залежав від об'єкту. Затриманим загрожує позбавлення волі до 5 років. Олександр Ніколаєв, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. На Одещині онук до смерті побив свою бабусю за те, що вона заважала йому випивати із батьком. Про це повідомляє прес-служба поліції. 86-річна мешканка одного з сіл Балтської ОТГ вже тривалий час була прикута до ліжка. Про її смерть у поліцію повідомила місцевий фельдшер. На тілі нещасної вона виявила гематоми, які швидше за все з'явилися в результаті побиття. Згідно з висновками судмедексперта, жінка похилого віку після отриманих ударів померла від больового шоку. Поліцейські допитали її сина та онука, які проживали разом із пенсіонеркою. Спочатку чоловіки заперечували свою причетність до смерті родички, проте на допитах зізналися – онук вбив власну бабусю, бо вона заважала йому пити горілку. Зараз 35-річний фігурант отримав підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури клопочуть про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вчинення йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Підсумки ремонту вулиці Черняховського. Світлодіодні світлофори, звуження дороги та вічні затори. Нагадаємо, роботи, що розпочалися ще у березні, повинні були закінчитися у серпні. Але потім терміни перенесли на кінець року. Однак разом з тим збільшилися і витрати на ремонт. Скільки коштував новий асфальт та автомобільні кишені, а також чи задоволені одесити результатами робіт, дізнавався Павло Сичевський. В Одесі майже завершили капітальний ремонт вулиці Черняховського. Тут уклали новий шар асфальтового покриття, зробили декілька кишень для паркування авто та встановили бордюри уздовж вулиці. Крім того, робочі розширили пішохідну зону, тим самим звузивши проїжджу частину, та зробили велодоріжку. Не обійшлося і без ноу-хау. У вигляді 6 нових світлодіоїдних світлофорів, що коштували бюджету міста 5 мільйонів. Наразі працюють лише 2, інші на стадії підготовки. Тому на дорозі через непрацюючі сигнальні знаки періодично виникають затори та конфлікти між водіями, а пішоходам доводиться ризикувати своїм життям. Але чи коштував цей ремонт таких зусиль та, головне, таких витрат? Абсолютно ні.
этой здесь, как и вот эта вот дорожка непонятная. Красиво все смотрится, но смысл сделать дорожку от площади там до пятой станции, а дальше что? В общем, непонятно, много тут непонятно. Все считали, что ремонт будет связан с расширением этой дороги. Вот это очень актуально было бы. Замість обіцяного розширення дороги, люди отримали лише по одній дорожній смузі в обидва боки. Через це пропускна спроможність, яка повинна була покращитися, навпаки, погіршилася, впевнені одесити. Пробки мене просто возмущають, тому що навіть відкрите вікно не можна, стоїть постійний гул. Вот в этом доме стоит постоянный гул, конечно. Ну и воздух уже, это же все-таки отработанные газы, они очень влияют. Також, за словами людей, через те, що дорожники зробили занадто мало кишень для паркомість, та ще й встановили спеціальну огорожу, що унеможливлює заїзд автівки на тротуар, власникам доводиться ставити свої машини вздовж дороги. Раз вона сузилась, то, звісно, ще хуже стане. І ще могли б кармани хоч поділити побольше. От машини всі стоять, дивіться, вдоль бордюра. Це що це таке? Не можуть навіть заїхати з цих странних сооружений, не знаю, як їх назвати, столбиками не назовеш, но мешают, в общем. И они все не могут на бордюр заехать, стоят вдоль бордюра. Еще сузили дорогу. С той стороны стоят, с этой стоят. Короче, это безобразие. Когда начали делать ремонт, конечно, была радость, что ямы заасфальтируют, сделают удобство. Но само проектирование совершенно некачественно. Геометрия улицы неправильная, не для удобства автомобилистов. Інші ж кажуть, що краще б такі великі виділені кошти на ремонт витратили на більш важливі речі. Я живу немножко далі, на Гвоздичній переулці. У нас йде к домам, у нас там три дома, дев'ятиэтажні стоять, йде воздушна теплотраса. Ми второй или третий год обращаемся все время к властям. К властям я сначала по телефону звонил. В этом году официально написали письмо КП теплоснабжения на Балковской о том, что эту теплотрассу надо заизолировать. Она вся рваная, эта изоляция. И трубы греют воздух. Пять деньги улетают на ветер. Нагадаємо, що на ремонт вулиці спочатку планувалося витратити 39 мільйонів гривень. Проте вже 14 жовтня 2021 року стало відомо, що сума збільшилася на 16 мільйонів. Плюсуємо ще й 5 на світлодіодні світлофори. У результаті склалася кругленька апетитна сума, яку ми з вами заплатили за ремонт, який таких грошей явно не коштував. Павло Сичевський, Саймон Невинний, інформаційна служба новин. На реконструйованій вулиці Черняховського відтепер працюватимуть інспектори для паркування, які будуть штрафувати водіїв, що паркуються так званою ялинкою. За неправильне паркування штрафуватимуть на 340 гривень. У разі, якщо автомобіль стоїть на велодоріжці, сума збільшиться до 680. Варто зазначити, що паркування ялинкою заборонено по одній стороні вулиці, де знаходиться супермаркет. В тих містах, де встановлені знаки, встановлені спомагательні таблички, які вказують спосіб постановки транспортного средства. Практично по всій вулиці Черняховського, де встановлені ці знаки, спосіб постановки буде вдоль тротуара. Наші інспектори з паркування сьогодні з утра вийшли на вулицю. До обіду ми предупреждали. Ходили, предупреждали водителей о том, что изменена схема постановки транспорта. После обеда мы стали уже применять административные санкции. Пам'ятник архітектури у самому серці Одеси вже найближчим часом може обвалитися на голови мешканцям Воронцовського провулка 3. Їхній будинок огорнули тріщини завтовшки у палець. Жити тут стало вкрай небезпечно. Міська влада вже визнала будинок аварійним і порадила людям негайно залишити його доти, поки тут не проведуть ремонтні роботи. Але багатьом мешканцям йти нікуди. Як стара Одеса стає небезпечною для містян – далі у сюжеті кореспондента Олександра Ніколаєва. Проблеми тут почалися у 2019 році. Саме в цей час міська влада розпочинає ремонт Воронцовського провулка, ремонтують каналізацію, проводять заміну газопроводу та мережі водопостачання. На це мерія витрачає 22 мільйони гривень. А ось того факту, що будинки тут сипляться на очах, не помічають.
Обратите внимание, камень Ракушняк от неоднократного подтопления с теплосетей превратился в песок. Сыпется. Дом может в любую минуту рухнуть. Идемте в квартиру, я покажу, как отошла стена. Крізь тріщини у стінах квартир можна спостерігати за сусідами, іронізує мешканка будинку Світлана. Ось, смотрите, стіна отошла. Вон видно, видите, окно не відкривається. Де сквозная дыра через щели. Добой. У міській раді людям заявили, гроші виділили на розробку проєкту реконструкції будинку. Надалі документ має пройти погодження у Міністерстві культури з проходженням численних експертиз, що триватиме не один місяць. До цього часу мешканцям Воронцовського провулка 3 порадили знайти собі інше житло. Спочатку нас зробили проєкт, тобто на проєктувальника. Вроді би іскали проєктувальника, але зрозуміло, що там тендер об'явили, там ще щось. Вроді би... Договорились, но теперь еще надо ждать какое-то время. То есть добиться от кого-то, что вообще невозможно. А це квартира Інеси Козаченко. Самотній жінці довелося поставити ліжко у більш безпечне місце. Підлога в її оселі стала кривою від постійних руйнувань. У стелі скоро з'явиться велика дірка. Їхати Інесі звідси нікуди. Потолок обвалився внутрі. І тепер тріщина пішла от снаружи. Так що снаружи окно перекосило, все обвалюється, все рушиться, протікає криша, тріщить пол, камні тріщать. Ну, ночі це слышно. Опасно знаходитися. В квартирі опасно знаходитися. Навіть маючи бажання, люди не можуть нічого ремонтувати самостійно. Ця будівля є пам'яткою архітектури і згідно із законом мешканці не мають права самовільно проводити будь-які роботи. Ті, хто міг, вже покинули свої квартири. А такі, як Інеса Козаченка, лише сподіваються на те, що завтрашній день не стане останнім днем їхнього життя у старій Одесі. Олександр Ніколаєв, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. В одеському слідчому ізоляторі правоохоронці викрили арештанта та його помічника, які вимагали гроші зі співкамерників. Правоохоронці вилучили у зловмисників бухгалтерію та інші докази. Керував злочинною схемою 40-річний чоловік родом із Закавказя, який потрапив за грати за підозрою у розбійному нападі. Його помічник – 33-річний одесит, що сидить у в'язниці за створення терористичної групи. Співробітники управління міграційної поліції з'ясували, іноземець домігся в ізоляторі статусу наглядача за одним із тюремних корпусів. На важливу у кримінальному світі посаду його призначили так звані авторитети, які перебувають на волі. Користуючись своїм становищем, чоловік вимагав від ув'язнених дотримання правил злодійства, а його колега займався здирством грошей та вибивав неіснуючі борги. Обом загрожує кримінальна відповідальність за здирство. Тюремний термін – до 7 років. Погрозами фізичної розправи він вимагав від підслідних неіснуючі борги. Під час проведення санкціонованих обшуків в СІЗО оперативники та слідчі вилучили речові докази протиправної діяльності зловмисників. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. А іноземцю ще й за частиною 2 статті 255 зі значком 1 того ж кодексу. Вимагання, вчинене за попередньою змовою, з погрозами карається позбавленням волі на строк до 7 років. За поширення злочинного впливу у слідчому ізоляторі законом передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. В Одесі з'явився спеціальний трамвай для проведення вакцинації від COVID-19. Стоїть вагон на Старосінній площі напроти кінцевої трамвайної зупинки та автостанції. В яких умовах проводиться щеплення та чи охоче прищеплюються одесити, розповість наш кореспондент Павло Сичевський. До звичних пунктів вакцинації від COVID-19 додалася нова локація. Відтепер щеплення можна зробити у спеціальному вакцинальному трамваї. Для цього виділено один із вагонів одеської збірки «Одіссей», який стоїть на Старосінній площі, біля кінцевої зупинки трамваїв та автостанції. Працює пункт майже весь день, каже водій електротранспорту. 9 утра і в 5 часу вечора виїжджають.
Охочі вакцинуватися заходять по одному. Усередині вагона працюють два медпрацівники. Спочатку потрібно пройти процедуру заповнення документів, а потім саме щеплення. Люди кажуть, що у поліклініках великі черги, а тут – ні. Я привела сюда маму, мы пришли вакцинироваться коронаваком. Я тоже коронаваком вакцинирована уже дважды, то есть у меня уже все есть. Вакцинировалась в поликлиниках до этого. И, собственно, там было очень большие очереди, довольно тесно было. Соответственно, эпидемическая обстановка не очень хороша для этого. Здесь свежий воздух, здесь солнышко светит. Інші ж додають, що ідея цікава, але сумніваються у дотриманні санітарних норм. Ну, идея интересная. Возникают, конечно, вопросы к санитарии вообще, как поддержание, в общем, всего этой стерильности происходит. Ну, сейчас как бы посмотрим, как там внутри. Наразі у трамваї є вакцини Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. Нагадаємо, щоб зробити щеплення, при собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Прем'єра фільму, арт-інсталяції, виставки та перформанси. Вже найближчим часом у нашому місті відбудеться арт-паті під назвою «Простір варіантів». В заході візьмуть участь одеські актори, дизайнери, художники та інші представники творчих професій. Детальніше нам розкаже кореспондент Діана Альбітар. Вже найближчим часом одеська арт-персона Жанна Клімова планує провести унікальне дійство – арт-паті під назвою «Простір варіантів», який вже втретє проходитиме в нашому місті. За її словами, на такому арт-заході майстри зможуть проявити свій креатив як особистості, так і в колаборації з іншими представниками мистецтва, науки та модної індустрії. Мені здається, формат виставок, він дуже давно устарів, і люди хочуть… эмоцию, не просто созерцать что-то на стене или что-то стоящее в углу. Они хотят нечто большее, нечто острое. Вот. А для этого их нужно погружать в атмосферу, и чтобы их торкало. А от кульмінацією арт-заходу стане прем'єра авторського фільму самої Жанни Клімової. Над сценарієм та самою фабулою кіно вона працювала більше 2 років, а зняти фільм вдалося всього за 3 дні. Втім, за словами учасників заходу, на якості це в жодному разі не відобразилося. Видіння Жанни і моє, воно трохи відрізняється. Мені це і прекрасно, тому що я іноді не бачу тих речей, які бачить Жанна, і це дійсно здорово. Я от подивився отак. В принципе, соглашусь. На фильме я понимал, что будет, знаете что? Так, каждый – это универсальный солдат. То есть я себе и жнец, на людей и грец, а что нет? Сама Жанна Клімова – досить багатогранна особистість. Вона і актриса, і автор-виконавець музики, і громадський діяч, а ще й дизайнер-модельєр. Оцінити таланти та креатив всього простору варіантів кожен бажаючий зможе вже 27 листопада. Діана Альбітар, Саймон Невинний, інформаційна служба новин. Заява німецького депутата від Соціал-демократичної партії щодо можливості тимчасового розміщення в Україні біженців, які прямують до ЄС через Білорусь, є абсурдною та позбавлена будь-якої логіки. Про це в своєму коментарі заявив австрійський незалежний політолог Мартін Малек. Тим часом міністр внутрішніх справ Денис Монастирський разом із головою Державної прикордонної служби Сергієм Дейнекою перевірили стан справ на ділянці прикордонного підрозділу Грабове Луцького прикордонного загону. А на Закарпатті відбулася зустріч прем'єр-міністрів України та Словаччини. Йшлося про можливість збільшення постачання газу до України. Зараз саме Словаччина стала лідером у поставках до нашої країни блакитного палива. Детальніше про ці та інші новини дізнаєтесь з нашого відеоогляду головних подій в країні.
Заява німецького депутата від соціал-демократичної партії щодо можливості тимчасового розміщення в Україні біженців, які прямують до ЄС через Білорусь, є просто абсурдною та позбавлена будь-якої логіки. Про це в своєму коментарі заявив австрійський незалежний політолог Мартін Малік. На його переконання, Україна сама зараз має велику проблему з внутрішньопереміщеними особами, які були змушені залишити свої домівки через російську агресію, і про це чудово знають німецькі політики. Крім того, Малик звернув увагу на той факт, що біженці, які зараз знаходяться на кордоні Польщі та Білорусі, хочуть потрапити саме до Німеччини, а тому будь-яке переміщення їх до України матиме насильницький характер, як і подальше їх утримання в Україні, в якій вони зовсім не мають бажання залишатися. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський разом із головою Державної прикордонної служби Сергієм Дейднекою відвідав Волинську область та ділянку прикордонного підрозділу «Грабове» Луцького прикордонного загону. Там будуть проведені навчання для бойової координації між усіма підпорядкованими структурами МВС, Державною прикордонною службою, Національною поліцією, Національною гвардією України, Державною службою з надзвичайних ситуацій та міграційною службою. Під час візиту на Волинь також відбулася нарада з керівниками прикордонних об'єднаних територіальних громад на предмет взаємодії у разі загрози несанкціонованого перетину українського кордону. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та прем'єр-міністр Словаччини Едуард Хегер обговорили збільшення постачання газу до України. Про це йшлося у спільній заяві очільників урядів двох країн. За словами Дениса Шмигаля, наша країна також розраховує на сприяння Словаччини у процесі синхронізації об'єднаної енергосистеми України з енергосистемою континентальної Європи. Як повідомлялося, імпорт газу в Україну у жовтні у порівнянні з вереснем зменшився на 77%. Саме Словаччина зараз є лідером у поставках газу до України. На цей час було імпортовано майже 75% загальних обсягів газу – 116 мільйонів кубометрів. 12 листопада прем'єр України та Словаччини провели зустріч в Закарпатській області. У Львові відбувся 4-й регіональний форум «Реформа системи шкільного харчування». У форумі брали участь перша леді Олена Зеленська, міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та інші високопосадовці. Захід проходив в межах національної стратегії розбудови безпечного і здорового освітнього середовища у новій українській школі. За словами міністра, реформа шкільного харчування містить такі важливі складові, як модернізація харчоблоків та організація інформаційно-роз'яснювальної кампанії щодо формування правильних харчових звичок на майбутнє. До слова, на модернізацію харчоблоків за рік скерували 242 мільйонів гривень, у тому числі 150 мільйонів з державного та близько 90 мільйонів з місцевих бюджетів. У шотландському Глазго завершилися важливі міжнародні переговори щодо клімату. В останній день саміту, 12 листопада, прийнято підсумковий документ з правилами реалізації угоди щодо клімату та планами адаптації до наслідків, які вже не вдасться запобігти. На найбільшому острові Італії – Сицилія – негода, викликана сильними зливами, принесла значні руйнування. Збільшилась кількість загиблих через тисняву на концерті американського репера Тревіса Скотта в американському Х'юстоні. А в Британії пройшли урочисті заходи з нагоди Дня пам'яті полеглих, який традиційно відзначається в країнах Співдружності в річницю закінчення Першої світової війни. Більш детально про ці новини дивіться у нашому традиційному відеодайджесті. У Глазго завершили важливі міжнародні переговори щодо клімату. Країни-учасниці конференції ООН СОП-26 визнали гостру потребу у скороченні використання копалин, щоб стримати зростання глобальних температур в межах 1,5 градусів Цельсія. В останній день саміту 12 листопада прийнято підсумковий документ з правилами реалізації угоди щодо клімату та планами адаптації до наслідків, які вже не вдасться запобігти. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш висловив
впевненість, що обіцянки сторін неможливо реалізувати без великих інвестицій у викопну енергетику. Тому необхідно добиватися стійкого та швидкого скорочення викидів уже цього століття, сказав генсек ООН. На найбільшому острові Італії Сицилія негода, викликана сильними зливами, принесла руйнування. У місті Шака автомобілі провалювалися під землю через обвалення ділянки автодороги. Обійшлося без жертв, проте місцеві жителі побоюються, що наступного разу під землю можуть провалитися їх житлові будинки. Співробітники рятувальних служб працюють на місці провалів та допомагають громадянам, які опинилися у пастці в своїх будинках. Кількість загиблих через тисняву на концерті американського репера Тревіса Скотта в американському Х'юстоні, штат Техас, досягла 9 осіб. Трагедія сталася під час виступу співака у рамках фестивалю у присутності 50 тисяч слухачів. Фанати намагалися проштовхнутись ближче до передньої частини сцени. У людській лавині глядачі почали непритомніти та падати, що викликало додаткову паніку. За словами голови пожежної служби Х'юстона, 17 людей було госпіталізовано. 11 з них мали зупинку серця. Сам Тревіс Скотт заявив, що співпрацює з правоохоронними органами та готовий підтримувати сім'ї постраждалих. У Британії пройшли урочисті заходи з нагоди Дня пам'яті полеглих, який традиційно відзначається в країнах співдружності в річницю закінчення Першої світової війни. Заходи пройшли біля монумента у центрі Лондона. Ще одна традиція – дзвонити в дзвони, після чого настає двохвилинна тиша. По всій Британії у цей день дзвони дзвонили у 1400 церквах. Стільки дзвонарів загинули під час війни. На іспанському острові Ла-Пальма через 7 тижнів після початку виверження вулкана не очікують, що воно закінчиться у найближчому майбутньому. Напередодні військова група з надзвичайних ситуацій взяла проби з нового каскаду розпеченої лави, яка потрапила в Атлантичний океан. З моменту виверження вулкана 19 вересня, яке відбулося вперше за 50 років, лава повністю зруйнувала понад 2800 будівель. 7 тисяч мешканців було переміщено у безпеку, а біля узбережжя утворився новий півострів розміром понад 40 гектарів. Щорічно перед різдвяними святами літня пара з Великобританії прикрашає свій будинок декораціями, що світяться. Цього року подружжя вже зарядило всю округу святковим настроєм, попри те, що до Різдва ще цілих 6 тижнів. Перед своїм будинком у Сохемі встановили сніговиків, Санта-Клаусів, оленів та інших персонажів. Все це підсвічено яскравими вогнями та створює фантастичну атмосферу свята. Все це подружжя пенсіонерів робить заради благодійності. Наприклад, торік їхня інсталяція змогла зібрати понад 17 тисяч доларів, які були поділені між трьома благодійними організаціями міста. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 51 03. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.